Добрий вечір. В ефірі відверта розмова. Сьогодні гість студії АТВ Володимир Петрович Шульга, голова Сумської обласної державної адміністрації. Я рада вас вітати. Я також. Володимир Петровичу, ми зустрічаємося у важкий для Сумщини час. Сьогодні область ховає своїх героїв, найкращих жителів. З життя пішли наші хлопці з артполку на Луганщині. І питання до вас, як до голови адміністрації, чим обласна влада сьогодні може допомогти сім'ям загиблих та тим хлопцям, які знаходяться сьогодні на передовій? Так, дійсно, на жаль, сьогодні і вчора чорні дні на Сумщині. Вчора поховали двох наших бійців, сьогодні ми попрощались з дев'ятьма нашими патріотами. Шестеро були поховані в Сумах, двоє в Ромнах, один в Недригайлові. Я особисто був на кожному похороні. Я скажу, що це дійсно жахливі речі. І немає слів передати весь біль, який є в мене і в всіх мешканців Сумщини. Але я висловлюю співчуття і близьким, і рідним, знайомим. Я хочу сказати, що влада не залишиться осторонь. І нагадаю, що 15 серпня на сесії обласної ради було виділено за моєю ініціативою по 100 тисяч гривень кожній сім'ї тих хлопців, які загинули ще влітку. Ми розуміємо, що жодні гроші не замінять, не повернуть батьків, синів. Але в той же час це той мінімум, який ми, як влада, повинні компенсувати їм. І тому на наступній сесії ми також кожній родині загиблого виділимо по 100 тисяч гривень. Це той мінімум, який ми повинні їм надати. Звичайно, що всі ці події, вони під моїм пристальним оком, під дуже пильною увагою. І я скажу, що за моїм розпорядженням 5, 6, 7 вересня була оголошена жалоба на Сумщині. І ви знаєте, що на сьогоднішній день ми чітко можемо сказати, що хлопці, які загинули, вони патріоти. Вони захищають нашу землю і те мирне небо, яке зараз є у нас, і той мир і спокій, який є у нас, ми повинні цінити набагато більше, ніж до того. Ми повинні розуміти, що саме там вони воюють за те, щоб у нас був спокій. І я звернувся і звертаюсь до всіх очільників міст, районів і вношу пропозицію, щоб ми не забули імена цих хлопців, щоб вони були увіковічені і щоб їхніми іменами були названі дитячі садки, школи, лікарні, щоб їхніми іменами були названі вулиці в їхніх рідних містах. Я мушу вас питати про цю жахливу статистику. Скільки героїв вже втратила Сумщина на сьогодні? На сьогоднішній день ми втратили 32 наших герої. І це жахливо ще й тому, що буквально за останній тиждень ми втратили майже половину з наших бійців, які з 9-ї батареї 27-го артполку попали під обстріл, і в мене є підозри, що це були заборонені так звані фосфорні ракети системи «Смерч» Російської Федерації. І це була така помста за ту позицію, за ту незламність, яку наші артилерісти, наші ракетчики демонстрували протягом літа. У такий важкий час на вас покладено таке завдання, як забезпечувати спокій в регіоні. Це, напевно, найголовніше сьогодні. Як вдається це зробити? Якими зусиллями? Найголовніше, ми робимо багато роботи, яку ніхто не бачить. Але я нагадаю, що і сьогодні вже про це можна говорити, що в березні були люди, були гроші у деяких людей, які хотіли би зробити деякі речі, які хотіли говорити про другу мову, про щось інше. Я особисто декілька днів провів на півночі нашої області. Там, в місті Шостка, проживають мої батьки. Я знаю це місто, я знаю
чим воно живе, я знаю багатьох людей. Сьогодні ці люди кажуть мені дякую за те, що в нас саме мир і спокій, що в нас не допущено тієї обстановки, як це було в Одесі або в Харкові. Ну, звичайно, що такої жахливої обстановки, як в Луганській, Донецькій області, у нас і не могло б бути. Але спроби дестабілізації, вони постійно присутні. І я хочу сказати, що диверсійні групи, а в мене таке перечуття, що це саме вони, які робили саме провокаційні речі на заводі «Авіакон» в Конотопі або в місті Шостка в воєнкоматі, вони були покликані, ці диверсійні групи, зробити дестабілізацію в нашому мирному регіоні. Але я хочу запевнити, що, мабуть, на сьогоднішній день, після всього, що відбулося, особливо останні два дні, важко уявити собі мешканця Сумщини, який би хотів би, щоб у нас була війна. І я думаю, що наші мешканці, вони мирні, і вони не піддадуться на жодні провокації. Ми, як влада, робимо і робили, і будемо робити все, щоб контролювати цей процес. І я хочу сказати, що правоохоронці вже шостий місяць несуть в посиленому режимі своє чергування. Прикордонники, силовики, вони, Служба безпеки України, вони займаються своєю справою, вони знаходять людей, які хотіли би дестабілізувати обстановку. Тільки 10 кримінальних проваджень за фактом тероризм порушено в Сумській області і за сепаратистські дії. Тому робота ведеться. Звичайно, вона не буде фішуватися. Звичайно, що ми зробимо все для того, щоб люди почувались спокійно і впевнено в себе вдома, на роботі, на відпочинку. Це наше основне завдання як влади, і ми його зробимо. Ви сказали тільки про допомогу, яку отримують сім'ї загиблих, щодо тієї допомоги, яка буде надходити бійцям у зону АТО. Я так розумію, що більшість, напевне, це гуманітарна допомога. Сумщина займає друге місце в Україні за такими об'ємами допомоги від області до Сходу. Як ви працюєте з волонтерами, з громадськими організаціями і як направляється від обласної влади ця гуманітарна допомога? Ви знаєте, ще в перші місяці я видав розпорядження, за яким органи державної влади, райдержадміністрації організовують збір і надання допомоги в східні регіони нашої України. І звичайно, що ця робота ведеться, і ті цифри, ну, на жаль, ми не другі, а треті по Україні, після Вінниччини і Київщини, по загальній кількості допомоги, яку офіційно через те, що зібрали органи державної і місцевої влади, передана в зону АТО. Але дуже багато роль в цьому, і я хотів би, користуючись нагодою, подякувати всім волонтерам і всім мешканцям Сумщини – це роль саме волонтерського руху. На зустрічі з президентом України ми відмічали про те разом з волонтерами, що цей рух дуже потужний, і мені приємно, що саме на Сумщині він також дуже ефективний. Багато людей приносить різні речі. Я сьогодні був в Ромнах. Чого, до речі, сьогодні найбільше не вистачає? І вони казали, що, звичайно, є певні побутові речі, там шкарпетки, це майки, це якийсь такий теплий нічний одяг, ковдри. Але, звичайно, найголовніше, що потребує кожен солдат, це бронежилет, це берці, це кевларова каска і таке інше. Я був в зоні АТО буквально тиждень тому назад, під час активних бойових дій. Я був під Слов'янськом, під Семенівкою, я був в Красному Лимані, я був біля Авдіївки. Я спілкувався з нашими хлопцями, ми відвезли туди 140 бронежилетів, біля 200 берців. Ми передали, до речі, нікому, я вважаю так, не нужні сьогодні машини BMW, джипи, які були закуплені попередньою владою. Я передав це для їх для патрулювання в Красному Лимані нашим міліціонерам. Я вважаю, це правильний крок, тому що ми сьогодні, як ніколи, повинні розуміти, що лозунг «Все для фронту, все для перемоги», він, як ніколи, актуален. І саме сьогодні ми повинні зробити все. Рух дуже розгалужений, дуже багато несуть речей. І сьогодні, коли я був в Рамнах,
знову ж таки, для хлопців з нашого артполку, для роменців, які перебувають, попросили 20 бронежилетів. І післязавтра, після того, як вони будуть закуплені в Києві, я їх привезу, передам тим волонтерам, які вже в четвер в обід поїдуть і передадуть ці бронежилети нашим хлопцям. Чому? Тому що під час обстрілу згоріло все. За вашу ініціативу було виділено земельну ділянку під тренування Служби безпеки України, а точніше підрозділів, що займаються боротьбою з тероризмом. Це нещодавнє рішення. Поясніть, будь ласка, чому була така необхідність? Це було рішення за пропозицією Служби безпеки України, і воно було прийнято не спонтанно, тому що полігон, який є в Стецківці, він все ж таки артилерійський, він для нашого ракетного полку. І Служба безпеки України вийшла до мене, щоб земельна ділянка була виділена саме для обустроєння і для того, щоб зробити дійсно стрілковий полігон, щоб кожен сумчанин, кожен мешканець Сумщини міг там хтось згадати, як стріляти з автомата, хтось вперше це зробити. Але ми повинні розуміти, що ми прикордонний регіон, у нас 562 кілометра довжиною кордон, другий за довжиною після Луганської області, і цей кордон треба захищати. І ми повинні розуміти, що окрім нас, його ніхто захищати не буде. Не треба сподіватися, що прийде якийсь закордонний дядя і нас захистить. Ми повинні чітко розуміти, що окрім самих себе, українці, нам треба сподіватися на свої власні сили. Я підписав це розпорядження, я вимагаю його негайного введення. Там не так багато роботи, і я вимагаю, щоб кожен керівник, кожен керівник адміністрації, кожен керівник державної установи, кожен керівник комунальної установи, все керівництво побувало на цьому полігоні. І хто згадав, а хто вперше навчився, але всі могли встати до зброї. Ми не лише надаємо допомогу, в тому числі гуманітарну, а ще й приймаємо переселенців з зони АТО. І питання таке, на останньому брифінгу ви сказали, що у нас виникли проблеми з тим, що їх забагато, 4 тисячі, здається, вже на Сумщині, і люди не надто охоче виїздять у райони, скажімо так. Що робити з цим, з такою проблемою? Я хочу уточнити, що з одного боку, це дуже позитивний сигнал, що люди, переселенці з прикордонної Луганської або Донецької області, з прикордонної області з Російською Федерацією, їдуть до нас в прикордонну область на Сумщину. Це говорить про те, що вони довіряють нам, довіряють владі, довіряють тому, що в нас буде мир і спокій. З іншого боку, я хочу сказати, що Сумщина і на сьогоднішній день готова прийняти ще понад 800 переселенців з сходу України. Але ми стикаємося з тією проблемою, що понад 90% переселенців, вони хочуть залишатись саме в місті Суми. В той же час я хочу наголосити, що із цих понад 4 тисяч переселенців, 1364 – це діти. Я був в Недригалівському районі недавно в одному з сіл, і мене просили сільський голова, директор школи, присилайте до нас, якщо є переселенців з дітьми. У нас є дитячий садок, у нас є школа, у нас є умови, у нас є хати, в яких ніхто не живе. Ми їх розмістимо, це буде всі умови, і тепло, і вода, все є. Будуть всі умови для переселенців сходу, і будуть додаткові, скажімо, дитячі місця заповнюватись в школах і дитячих садках. Але, на жаль, скільки людей пристало? Але, на жаль, на сьогоднішній день ми констатуємо, що понад 90%, близько 90% переселенців хочуть залишатись саме в Сумах. Ми повинні розуміти, що скоро прийде зима, їм треба буде переїздити з тих літніх таборів, які не прилаштовані для зимового перебування. І тому тут вже робота саме соціальних служб, і є жорстка вимога, що треба доносити до людей правдиву інформацію. Не треба їм обіцяти того, що ми не можемо зараз виконати. Але я вважаю, що у нас є багато районів, багато сіл, гарних сіл, де є робота,
є дитячі садки, є школи, є лікарні ФАПи, і в цих селах буде продовжуватися життя. І соціальні служби зараз дуже потужно працюють саме для того, щоб цих переселенців направити в ці райони. Ви сказали про ту кількість дітей, вона доволі велика, що прибули з зони АТО. І ось навчальний рік розпочався. Чи не було проблеми з тим, щоб влаштувати всіх до шкіл, до вишів і так далі? Я не хочу сказати, що було просто. Звичайно, було складно. Але я хочу сказати, що понад 93 тисяч дітей, в тому числі 1000, і ті діти, які повинні були піти в школу, із тих 1364 дітей-переселенців, вони всі пішли в школу. Вони всі пішли в дитячі садки. Для них, для всіх є належні умови для того, щоб отримувати якісну освіту. І я думаю, що Сумщина в черговий раз докаже всій Україні, що ми не підводимо, ми зможемо виконати поставлені задачі. Наші педагоги – одні з найкращих на Україні, я в це вірю. І тому всі діти у нас будуть нормально навчатися і почуватись як вдома. Володимире Петровичу, Сумщина живе в режимі економії, як і вся Україна. І сьогодні ми можемо говорити, що ті недобудови, це лікарня у Конотопі, дитяча поліклініка у Роменському районі, вони наразі під питанням. Чим ще доведеться пожертвувати сьогодні? Ви знаєте, на Кабміні я захистив добудову двох об'єктів. Це Конотопський пологовий будинок разом з поліклінікою і також надбудова на базі центральної районної лікарні в місті Ромни, надбудова третього поверху дитячої поліклініки. Бо там дійсно в місті Ромни немає взагалі фактично дитячої поліклініки, її треба будувати, і це вимога часу. Але, на жаль, ми повинні розуміти, що ці кошти не пішли на ці об'єкти. Хоча там треба було близько 40 мільйонів гривень. На жаль, ми можемо констатувати, що в той день, коли 70 мільйонів гривень на день ми витрачаємо на те, щоб утримувати армію в бойовому режимі, в режимі на сході України, нам треба чомусь жертвувати. Але все ж таки я вірю в те, що ми знайдемо змогу і наприкінці цього року, на початку 2015 року, ми ці кошти заберемо в область, так би мовити, і розпочнемо ці об'єкти добудовувати. Це першочергове наше завдання. Ми без цього все рівно нікуди не підемо для того, щоб змінити якість життя. В той же час ми повинні розуміти, що у нас є ще Ахтирський об'єкт, який треба добудовувати. Це центральна районна лікарня, Великописарівська центральна районна лікарня. І там на сьогоднішній день ми активно співпрацюємо з агропромисловими підприємствами району, з місцевими підприємствами, залучаємо інші додаткові кошти. І я думаю, що там ми на сьогоднішній день виходимо на рішення, що ми зможемо її добудувати. Звичайно, у нас є обласний психоневрологічний диспансер, який також був зданий тільки в першу чергу, і зараз треба продовжувати добудові його. Але, мабуть, все ж таки це буде вже об'єкт наступного року, і ми будемо знову ж таки їх захищати. Але із тих об'єктів, які на сьогоднішній день захищені в Кабміні, і які чекають на своє фінансування, і, на жаль, поки фінансування ще немає, але нам і не кажуть ні, це Конотопський об'єкт і Роменський об'єкт. Окрім цих першочергових завдань, які ви назвали, обласна влада активно анонсує комп'ютерну систему моніторингу державних закупівель. Коли вона запрацює і на що сподіваєтесь? Я хочу сказати, що коли я прийшов на свою посаду в березні місяці, багато людей такого вже достойного віку, багато депутатів обласної ради посміхалось і казали мені, вас нічого не вийде. Ви не зможете пробити ту стіну корупції,
і кум-брат-сват, яка є на Сумщині. Але я вам можу сказати, що програма закупівель, яка відслідковує всі закупівлі від 1000 гривень на теренах області, вона розроблена. І я тут хочу подякувати нашим науковцям Сумського державного університету. За неї вже заплачено. І причому я можу сказати, що коли ми виносили на сесію обласної ради 15 серпня за моєї ініціативи закупівлю додаткових серверів потужних, які будуть обробляти всі ці цифри і генерувати в одному місці у нас в адміністрації, то ми наткнулися на те, що додаткових там 80 або 90 тисяч гривень деякі депутати не хотіли за це голосувати. Ми також розуміємо, чому. Але на сьогоднішній день 15 серпня, за моїм наполяганням, всі гроші були проголосовані. Зараз сервера вже їдуть до нас. Ми чекаємо на проплату їхню і чекаємо на те, що вони до нас приїдуть. Але на базі тих комп'ютерів, які в нас є, і потужностей, ми вже запустили перший пілотний проєкт цієї програми з 1 вересня закупівля в апараті обласної державної адміністрації. Ця програма вже працює в тестовому режимі. Я хочу, що негайно після отримання всього металу, як називаються комп'ютерщики, всього комп'ютерного обладнання, з 1 жовтня ця програма почала встановлюватись на таких управліннях, як управління освіти, управління охорони здоров'я, там, де 70-80% бюджетних коштів витрачаються в області. І щоб кожна людина могла подивитися, що там відбувається. Я думаю, що наступним етапом, після того, як ми її повністю запустимо серед обласних управлінь, це буде запуск її в районних державних адміністраціях. Це буде рекомендація, але така, знаєте, дуже така наполеглива, така потужна для всіх міських рад, тому що це місцеве самоврядування, і тут не можна видати розпорядження з одного боку, але з іншого боку це вимога часу. Всі міські ради повинні, і ми передамо їм безкоштовно цю програму для того, щоб вони її зробили, і вона була встановлена і реалізовувалась. Ну, а надалі тільки контроль. Ми розуміємо, що в контролі також будуть складнощі, бо деякі люди, які 23 роки сиділи на цих закупівлях, вони не хочуть сьогодні їх розкривати. Але я вимушен наголосити ще раз, я проб'ю цю стіну корупції в Сумській області, і я вважаю, що ця програма буде першим кроком, реалізація якого стане кроком довіри між владою, громадянами і підприємствами. Бо багато людей, підприємців, платять податки, але в них немає жодної, знаєте, впевненості того, що ці податки прозоро використовуються. Це перший крок, і далі буде другий. Володимир Петрович, вам доведеться боротися не лише з корупцією, а й з холодом, незабаром зима, чи впорається Сумщина, чи встигне підготуватися, адже споживання газу вже скоротили, та чи достатньо буде такої економії? Знаєте, в області створений енергетичний антикризовий штаб, який дуже чітко попрацював влітку і виніс на сесію 15 серпня обласної ради. І за моїм підписом були направлені об'єкти, 14 основних технічних заходів, які треба реалізувати на Сумщині. Які ці заходи дадуть, по-перше, економія бюджетних коштів, тому що я був, наприклад, в селі Успенка Буринського району, там поставили котел, який працює на дровах. За газ люди, школа заплатила би 140 тисяч гривень, за дрова 81 тисячу гривень. При тому ж самому 20-градусному температурному режимі. Тобто це економія бюджетних коштів. Друге, навіть якщо б не було економії бюджетних коштів, ми не знаємо, з яким настроєм 15 жовтня прокинеться володар Кремля. І чи дасть він нам взагалі хоч краплини газу. Я всім наголошував ціле літо, всім керівникам, що жодної краплини газу на сьогоднішній день Москва не дає Києву, тільки на транзит. Звичайно, що останні кроки, які зробив уряд,
І ми бачили, як прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк запустив реверс зі Словаччини, це 10 мільярдів кубів, і це фактично, знаєте, ну це гарантія того, що ми точно не замерзнемо взимку. Звичайно, я процитую слова прем'єра про те, що в деяких квартирах, можливо, буде холодно. Але ми не замерзнемо, це точно. І останнє питання. Країна знову готується до виборів, і я не можу вас не спитати, які ваші плани щодо участі в них? Знаєте, коли я приходив на посаду голови обласної державної адміністрації, то я чітко розумів, що я складаю мандат, що я йду працювати на всю Сумську громаду, і ще я тут буду працювати до тих пір, доки буде довіра уряду і президента. Але сьогодні і останні два дні я так дивилось на приємних і не дуже приємних заходах. Побував в Недригалівському районі, в Роменському районі, в Рамнах. І багато людей підходило до мене, які просили, щоб я балотувався, як і в 2012 році, знову в народні депутати. Мені здивувала аргументація багатьох людей. Вони просили, щоб я балотувався, щоб, не дай Бог, не проліз якийсь старий регіонал по цьому округу Верховну Раду. І оце відчуття дежавю, що ми знову, якби, перед ситуацією, що а вдруг складеться так ситуація, і знову в Раду пролізуть якісь бувші депутати, які, скажімо, не так вели себе патріотично, не були жодного дня на Майдані. Знаєте, в цей час, коли наші хлопці гинуть, вони розказують про те, що треба дослухатись до Росії. І такі інші заклики зараз нам кажуть. Я розумію, що ці люди, вони також вірять в мене. Тому остаточне рішення я ще не прийняв. Я думаю, що ще є час, як мінімум тиждень. І за цей тиждень, тільки після того, як я поспілкуюсь в усіх районах свого 161-го виборчого округу і побачу, що дійсно є хоч одна загроза тому, що може пролізти якийсь регіонал старий, махровий, який зараз зніме одну кепку і надіне другу, і захоче пролізти. Якщо така ситуація буде, звичайно, я зроблю все, щоб ця людина не потрапила в Верховну Раду. І тоді буду змушений йти і знову просити виборців про довіру до себе. Але я кажу, що на сьогодні такого рішення в мене ще нема. Я думаю, що час є і тільки після спілкування з людьми. Ну, тоді спитаємо вас за тиждень. Я дякую вам сьогодні, що у цей день змогли прийти до нашої студії. І дякую вам за відверту розмову. Нагадую нашим глядачам, що сьогодні у студії був голова Сумської обласної державної адміністрації Володимир Петрович Шульга. Миру і спокою вам. На все добре.